У Чернодіївській територіальній громаді відкрили першу поліцейську станцію, яка забезпечуватиме правопорядок у довколишніх селах. Офіцером громади стала старший лейтенант Аліса Падеріна. Зразу прийшла на дільничного офіцера поліції. Її призначили на дільницю Чернодіївську. Працювала, потім відкрився вже цей проект «Поліцейський офіцер громади», і я вирішила себе в ньому спробувати. В першу чергу це співпраця з населенням, щоб у нашого населення було більше довіри до поліції. Офіцер громади надаватиме поліцейські послуги майже 15 тисячам громадян та стежитиме за дотриманням порядку у 14 населених пунктах. Поліцейський офіцер громади – це та людина, яка знаходиться безпосередньо 24/7 на території. Трошки є нюанс, тому що я не проживаю на цій громаді, але я проживаю в місті Мукачево. На даний момент територіальна громада виділила кошти, за які закуплений автомобіль, і цей автомобіль знаходиться в моєму розпорядженні 24/7. Та ось якщо щось трапляється на громаді, в будь-який час я виїжджаю на місце події. Це не обов'язково дзвонити там на 102, люди можуть мені просто призвонити, і я приїжджаю, і вже по ситуації вирішимо цю проблему. До поліцейського офіцера громади можна звертатися для вирішення проблемних питань або з метою отримання консультації. Так як це сільська місцевість, це конфлікти. За землю конфлікти, десь в сім'ї бувають конфлікти у людей, які ми виїжджаємо, питаємося вирішити на місці. Урегулювати цю ситуацію, такі як домашнє насильство. Працюють тут так само дільничні, старші дільничні, які допомагають, ми співпрацюємо разом, тому що це буде більш ефективніша робота, якщо працювати сумісно і дійти до якоїсь цілі разом. Також офіцер громади займається просвітницькою діяльністю. Зокрема, проводить виховні бесіди серед молоді та їх батьків щодо адміністративної відповідальності та особливості професії поліцейського. Буквально на минулого тижня ми були в Бистрицькій гімназії, ходили так само з дільничним офіцером поліції і проводили для початкової ланки лекцію на тему толерантність, щоб дітки розуміли, що всі ми різні. І так само ми ще ознайомили діток з роботою поліцейського. По школах ходимо, говоримо з дітками як підліткового віку, так і маленькими дітками. Наприклад, сьогодні до мене звернулися директор школи, що хотіла, щоб я би присутня була на батьківських зборах і розповіла батькам про адміністративну, наприклад, відповідальність більш детальніше. Поліцейська громада каже, працюватиме цілодобово та без вихідних. У громаді впевнені, з появою місцевих шерифів життя в селах стане безпечнішим та спокійнішим.